Bombardia, Bombardia, Bombardia. Знаєте, я зараз була в відрядженні і, чесно кажучи, повернулася з круїзного лайнеру MSC-CVU і хочу трошечки про нього поговорити, тому що він мені особисто дуже сподобався і по ідеї мені дуже подобається маршрут. Плюс я хочу звернути увагу на те, що круїзна компанія MSC, вона досить довгий час була лідером, да, у продажу. Я думаю, що на ринку України вона дійсно є лідером. Дуже багато варіантів. І до чого звикли наші гості, це до того, що вони дуже, пам'ятаєте, багато проводили акції 96 годин. Коли за 96 годин ти можеш купити круїз по досить гарній ціні. Але ми про це поговоримо наступного разу. Сьогодні ми говоримо про те, що круїзна компанія MSC на сьогоднішній день в Європі представлена дуже гарними лайнерами. І якщо що там на початку весни, да, десь там в квітні, в травні, я могла би говорити про те, що ви можете відправитись в подорож, да, і побачити в Європу на новому лайнері MSC World, то зараз наразі круїзи майже продані, ціни досить такі високі, то я навіть про це сьогодні говорити не буду. Так само лайнер Euribia, це новенький лайнер, який буквально має от на початку червня інавгуратися, і він піде у перші свої круїзи по Північній Європі, по фьордам. Знов таки, там теж вже все продано, місць немає вільних, ми на цьому зупинятись не можемо, але все ж таки, якщо потрібно, ви заходите в пошук, це все не знайдете. На даний момент ще ми можемо, якщо хтось полюбляє MSC і хоче відпочити саме на цьому лайнері, я звертаю увагу на два лайнери, це MSC CVU, да, і Grandiosa. Це два нових кораблі, вони відрізняються між собою і по побудові, на кожному є своя якась родзинка, до прикладу, на CVU є на самій верхній палубі скляний такий міст, по якому ти ходиш, і під тобою це таке досить цікаво. Ну і плюс мені CVU сподобався тим, що він досить світлий, дуже багато відкритих площадок, дуже багато басейнів, і, чесно кажучи, це досить так, ну, як для мене це досить важливо. Єдине, що я хочу звернути увагу з приводу сервісу і харчування, і безалкогольних напоїв, що про що дійсно треба попереджувати гостей. Якщо ми візьмемо круїзну компанію MSC, да, дуже багато, і вони в нас є на сайті, ми завжди говоримо, що ви можете вибрати тарифи, і мене про це запитують всі, і гості, і клієнти. Бачите, є найдешевша ціна без пакету напоїв, і в нас є одразу ціна з пакетами напоїв. Тобто входить мінімальний набір алкогольних напоїв і безалкогольних напоїв. Тому що якщо ви приходите на шведську лінію на MSC, то у вас завжди на сніданок, обід і на вечерю є чай, є вода. А якщо ми прийдемо з вами в ресторан «А-ля карт», то там ні чаю, ні води, на жаль, не буде. Про це теж я мушу сказати, тому що це є момент. І дійсно, круїзна компанія цим підштовхує для того, щоб люди робили собі комфорт, і я думаю, що вже коли ви купляєте цей мінімальний набір алкогольних і безалкогольних напоїв, то ви отримуєте пиво, вино, червоне, біле в необмеженій кількості, коктейлі, да? Ну і плюс те, що ми з вами любимо каву, будь-яку, да? Там експресо, мохіто, макіято, тобто це все вже включено. Ми любимо віскі, наприклад. А, віскі. Ну, якщо ви любите віскі, то треба купляти трошечки дорожчий пакет. В цей пакет точно не входить, навіть якщо що я полюбляю там темне пиво, то мені вже теж прийдеться до нього доплатити. І вони про нього попереджують. Тобто на сайті ви бачите, да, що є мінімальний пакет, да, де проживання, харчування, і знов таки, і ви можете зразу підібрати з пакетом напоїв. Рахувати, це теж підібрати дуже зручно. Да, тобто ви користуєтеся і ним. І знов таки, да, теж я вибрала дату 26 липня, і як на мене, в принципі, каюта на двох 1358 євро, це теж, ну, досить така нормальна ціна, якщо ми знов-таки порівнюємо з Туреччиною чи з відпочинком в Європі. І знов-таки, да, будемо говорити про те, що мені дуже-дуже подобається цей корабль. Ще про що я хочу акцентувати увагу, сказати не про маршрут, да, тому що тут, по ідеї, ті порти, які ми вже з вами обговорювали неодноразово, єдине, що в нас додається тут Генуя, да, Ла Спеція. Що в цих портах? Ну, по-перше, дуже зручно, тому що це ти виходиш і вже безпосередньо не треба нікуди добиратись на трансфері, але я хотіла сказати не про це. Коли ви підбираєте круїз, і коли ми з вами підбираємо круїз, ми можемо з вами вибрати порти виходу лайнера.
Да, тобто, от бачите, ми можемо знати, що, до прикладу, цей лайнер може відправлятися з Барселони, з Генуї, з Марселя, Неаполя і з Сицилії. Тобто ми можемо вибрати будь-які. Ну і плюс, враховуючи те, що коли ви підбираєте, да, і ми, напевно, що все-таки зараз з вами на це звернемо увагу, коли ми підбираємо маршрут відправлення, ми не забуваємо про те, що нам треба звідкись доїхати. Да, і найближчі до України аеропорти, звідки відправляються і куди люди у нас їздять, Кишинів. Ну, з Кишинів зараз перельоти з ними проблема, тому що там багато хто повідміняв рейси і немає того вибору. Це буде Румунія. Румунія, Бухарест. Я не пробувала Бухарест, якщо чесно. Я літав з Яси, Яш місто, це від Чернівців, там, а також є трансфер від Чернівців до Яси, там літають Візер і Ryanair. Тобто зручно. Так, Бухарест, Яси, Сучава. Ну, от бачите, через те ми повинні говорити і повинні проговорити це, що якщо ми з вами плануємо відпочинок і плануємо круїз, то все-таки нам треба брати хоча б день-два для дороги. Зрозуміло. Тому що, от, до прикладу, я коли летіла з Будапешту, то фактично в мене так дорога займає до Ужгороду. Да, дуже багато зараз людей добираються на потягах. Потім одразу тебе забирають в Мукачево трансфер. Ну, там 40 євро коштує цей трансфер. Ну, от в день ми були на кордоні, вони вже знають, через який кордон їхати, тому що на ЧОПі великі черги, там вони їдуть на менше, але все рівно це виходить 3 години, да, коли тебе займає цей прохід. Ну, і ти приїжджаєш в аеропорт, і що мені теж підсказали люди, які були зі мною, дівчина, я ніколи цим не користувалась, не знаю, знаєте ви це чи ні, коли ти, до прикладу, приходиш в аеропорт, і ти вже зареєстрований, ти можеш прийти на багажну стійку, здати багаж свій сам, навіть тобі не треба ніякого. Якщо маєш онлайн-реєстрацію. Достаєш бірку, чіпляєш її на свою валізу і чемодан автоматична здача багажа. Це так було у МАУ у нас. Я не, не знала. І ти можеш зайти, до прикладу, якщо в мене виліт був 9 годині вечора, але я зайшла вже в зал о 2 годині дня. І саме там І тобто ти вже тобі не треба сидіти, тому що ну в Будапешті там мало місця, а там було дуже зручно. І ти вже можеш там поїсти і просто там і заряджати телефон, і аеропорт. Тобто зручно, що не треба очікувати початку реєстрації. На рейс можеш це зробити за годину. Тобто, ти, якщо зареєстрований, то це дуже зручно. Дякуємо, це гарно. Так. Да. І плюс я теж от мені вчора задавали питання на зворотньому шляху. Якщо ви прилітаєте, в основному сіло у костери прилітають в Будапешт там вечірні виліти, то ми теж говоримо про те, що замовляєте трансфер, він тебе підбирає, ти до ранку доїжджаєш вже в Україну, можеш переночувати або брати на ранковий потяг і вже повертатися тоді в Україну. Ну, як варіант. Чи Польща. Ну, якщо ми порівнюємо вартість, то на даний момент, коли ти дивишся, то все-таки з Будапешту і з Бухаресту квитки дешевше, ніж з Польщі. Це теж ми такі. Розумію. Тобто ми говоримо про те, що на МСІ теж я рекомендую два лайнера, да, це CVU, і вартість, до прикладу, в липні ще можна знайти на двох 1358 євро. Знов таки, якщо ми хочемо поїхати з дітками, да, до прикладу, якщо це один дорослий, да, мама їде із двома дітками, ми теж це все можемо порахувати самостійно, вам не потрібно да, задавати нам питання, це все є на сайті. І ось подивіться, є в наявності каюта з балконом, і на трьох осіб каюта з балконом буде 2517 євро. Тобто на одну людину, да, ну, по ідеї, по 800 євро. Я вважаю, що це досить непогано. Так що все є, все можна порахувати. На МСІ я ще зупиняюся, і мені дуже подобається МСІ Грандіоза. І от бачите, тут, коли ми пошуку знаходимо, ми бачимо відправлення із Марселя, ми можемо подивитися. Да? Тобто будь-що можемо знайти. Бам-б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 ам